І знову добрий вечір усім присутнім в цьому залі. Пора на сьогодні. Хочете провести затишно в теплій, веселій атмосфері вечір? То тоді відвідайте сьогодні Sunrise Park, де на вас чекатиме святкова вечірка та романтичний вечір на двох, який ми з вами розіграємо в лотереї наприкінці нашого концерту. І це ще не все. На вас чекає ще багато сюрпризів. Але головне не забувати, що сьогодні свято кохання. Тож вітаємо вас з Днем закоханих! Слухай, Ярослав, я от стояла за кулісами та й думала, от ми з тобою все говоримо та й говоримо про це кохання, але ми з тобою забули про головне, що сьогодні не лише День закоханих, але сьогодні й День Ангела Валентина та Валентини. Слухай, дійсно, а в нас в залі випадково тут немає Валентин чи Валентинів? Якщо є хтось, а ну підніміть руку, або встаньте. Є такі? Добре. А хтось народився сьогодні, можливо? Чи, можливо, у нас є Валентинівни? А не піднімайте, не соромтесь. Є такі? Невже немає? Є? А ну-ка, встаньте, будь ласка, щоб ми вас чітко побачили. Є? Хорошо. Наш ангелок наший зараз вам вручить в честь цього дня солодкий подарунок від організаторів. Ну що ж, ми щиро вітаємо вас з Днем Ангела, і для вас звучить подарунок пісня від Олександра Терещенка. Учні обласки! Без которой дальше жить просто не могу.